Понад 3,5 тисяч експонатів. На зміну карбованій монеті приходить гривня, срібний зливок. Вітаю всіх глядачів каналу Фартовий Колекціонер. Дякую, що дивитесь мій канал та підтримуєте у коментарях та ставлячи лайк новим відео. Сьогодні я покажу вам, як відвідати музей грошей Національного банку України, не виходячи з дома. Та подивимось цікаві монети. Експозиція музею розповідає про грошовий обіг на українських землях із давніх часів до сьогодення. Колекцію музею складають домонетні форми грошей, античні середньовічні монети, гроші Російської імперії та банкноти Української Народної Республіки, а також гроші радянського періоду і сучасної незалежної України. Директор музею грошей Денис Толочко презентував на YouTube-каналі віртуальний тур до музею, розказав, що віртуальна екскурсія озвучена двома мовами: українською та англійською. Та інформація дублюється текстом. Колекція музею складає понад 3,5 тисяч експонатів та 180 переведені вже у 3D-формат. Це дозволяє більш детально. Роздивитись кожен експонат, кожну монету. Давайте подивимось, які там є монети, і я покажу, що є у мене в колекції. Експозиція музею розповідає про грошовий обіг на українських землях із давніх часів до сьогодення. Коли до монетні форми грошей, зразки примітивних товару грошей. Гроші з'явилися стихійно в результаті розвитку форм товарного обміну як його найвища форма. До виникнення монет існували примітивні форми грошей, який саме товару мушля каурі, мушля морського молюска слугувала прикрасою та платіжним засобом на теренах Азії, Європи, Африки, з античності до середньовіччя. Монети північного Причорномор'я. У часи грецької колонізації з Сьомого століття до нашої ери, на території північного причорномор'я з'являються поселення. Високорозвинена грецька цивілізація утвердилась тут на кілька століть. Перші монети, з якими познайомилось населення давньої України, це монети грецьких міст північного Причорномор'я, Ольвії, Тіри, Херсонесу, Пантікапею, Феодосії. Проте ще до появи монет, еквівалентом грошей у цьому регіоні були вістря-стріл з тупими та заокругленими кінцями, що унеможливлювало їхнє використання як зброї пізніше у Ольвії з'являються гроші у вигляді дельфінів і риб у п'ятому столітті. Ольвія здійснює випуск бронзових литих монет асів круглої форми з дельфін Ольвія п'яте друге століття до нашої ери. Мідний дельфін міста Ольвія. П'яте століття до нашої ери, храмова символічна пожертва та дрібна готівка. Срібні зливки гривні як платіжний засіб, 12-13 століття в історії грошового обігу України називають безмонетним періодом. Він характеризується повною відсутністю на ринку металевої монети. Це пов'язано з феодальною роздробленістю, економічним спадом давньої Русі та експансією на заході німецьких завойовників-хрестоносців, а на сході Золотої Орди. На зміну карбованій монеті приходить гривня, срібний зливок. Обіг таких зливків обмежується київською, Переяславською, Чернігівською, Волинською та Новгородською землями. Термін гривня спочатку був пов'язаний з шийним обручем прикрасою. Найпоширеніші типи гривень київська, чернігівська, новгородська. У внутрішній торгівлі знову повернулись до примітивних товарогрошей, намиста зі скла та сердоліку, шиферних прясельць тощо, як 40 гривня київського типу. Срібний зливок шестикутної форми і вагою близько 150 грам в центральній частині графіті у вигляді ліній, що перетинаються. Пам'ятні та ювілейні монети Незалежної України. Монета знак державності, еквівалент матеріальних благ, але головне це носій історичної, політичної і культурної інформації про епоху, яку вона представляє. Особливо показовим в цьому плані є пам'ятні та ювілейні монети. Їх карбування відбувається на банкнотно-монетному дворі Національного банку України із застосуванням найсучасніших технологій. Пам'ятні монети України ілюструють українську історію, самобутність культури і традицій українського народу. Першу пам'ятну монету Національного банку України введено в обіг у 1995 році. А для відвідання віртуального туру достатньо перейти за посиланням у описі до цього відео. Друзі, дуже дякую, що ви подивились це відео. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цей музей або хто бував там офлайн і хто перейшов чи вже подивився його онлайн. Пишіть ваші відгуки і бувайте побачимось у наступному відео!